спочатку розглянемо, які у нас бувають спеціалісти та спеціалізації веб-розробників. Отже, веб-розробка – це одне з найпопулярніших і цікавих напрямів в IT на сьогоднішній день. Опанування практичними знаннями людина може працювати і брати замовлення, наприклад, на вільному поприщі або так званому фрілансі. Сфера веб-розробок стрімко розвивається, а також виникає залежність від клієнта або проєкту, що вимагає застосування певних технологій, що бракує в бажанні знань розробника. Сучасні технології надають розробникам необмежені можливості для реалізації своїх ідей. Для того, щоб використовувати ефективно свій потенціал, необхідно знати основні засоби та як правильно їх використовувати. Конкуренція в цій ніші досить агресивна, але це не прилад опускати руки. І далі ми розглянемо узагальнені функції веб-розробникам. Вони не є повними, але вам дозволить зорієнтуватись під час вибору напрямок. Отже, ще раз ми поговоримо про те, які у нас бувають спеціалізації. Фронт-енд розробник, ще раз, це користувач. Користувачі бачать і взаємодіють лише з тією частиною сайту, над якою працювали фронт-енд розробники. Все, що бачить користувач на сайті, від шрифту, фону, випадних меню, слайдерів, створено за допомогою HTML, CSS та JavaScript, контролюється браузером та користувача. Навички, які потрібні. Фронтенд розробник створює так зване обличчя сайту і враховує доступ взаємодії користувачів з сайтами. Щоб користувач був задоволений і розумів, як працювати сайт, розробнику необхідно знати ці три навички, а також вміти працювати з так званими фреймворками. А під час розгляду навичок для фронтенд-спеціалісту ми бачили дуже цікаві тут якісь аджекси, JSON та таке інше. Тобто інколи існує бібліотеки, які роками напрацьовувалися розробниками. Бібліотеки, що містять можливість підключити якийсь спеціальний ефект, щоб кожного разу програмист не писав програмний код, наприклад, для випадного меню, для обертаючогось текста, для слайдерів, для перемикачів. Ми можемо це одноразово напрограмувати, надати до бібліотеки, просто підгружати цю бібліотеку до кожного нашого сайту і використовувати цим вже готовим модулем. Ці готові модулі мають назву фреймворки. Серед найбільш відомих фреймворків це Bootstrap, AngularJS. Та також є бібліотеки, які ми можемо підключати, це jQuery, це Ajax, які дозволяють звертатись до серверів без перезавантаження сторінки. Наприклад, живий пошук, елементи інтерфейсу, динамічне підвантаження сайтів, коли у вас там строчка йде, зачекайте, а у нас там щось завантажується. Можливо сказати, що фронтенд розробник відповідає за фасад, над яким працює бекенд розробники, якщо розглядати інтернет-сайт як будівлю. Отже, фронтенд розробник співпрацює з дизайнером та UX-аналітиками над розробкою сайту. І важливо спілкуватися з іншими командами розробників, щоб краще розуміти цілі і потреби бізнесу, а потім пропонувати рішення, які будуть краще відповідати цілям бізнесу. Все, що відображає браузер, створено фронтенд розробниками. Дизайнер створює логотипи, графіку, фотограф надає фотографії, копірайтер формує тексти, фронтенд-розробник
все це переводить у веб-документ та гуртує. Далі, наступне – це бекенд розробники, так зване. Бекенд робить сайт динамічним, дозволяє відповідати надії користувачів. Бекенд – частина сайту, складається з серверу, додатків, баз даних. А під час розглядання навичків бекенд-розробника я забув сказати, що частіше за все інформація в веб-додатках вона зберігається у базі даних. А отже, навичка, яку потребує бекенд-розробник, це не тільки мова програмування, а це ще вміння користуватись базами даних та інколи навіть вміння планувати та розробляти самі бази даних. Для того, щоб працювати з базами даних, існує мова праці з базами даних Sequence Query Language, тобто мова праці з базами даних. Для того, щоб сервер і бази даних працювали разом, розробник використовує серверні мови. Ну, ми вже знаємо, що це за мови. Це PHP, це Ruby, це Python, це Java або Net, ну, а також SQL. В якості баз даних це може бути SQL, це бази даних, які працюють з системами MySQL, Oracle, PostgreSQL та таке інше. Отже, бекенд-розробник повинен мати досвід роботи з фреймворками та системами контролю версій. Ну, наприклад, Git. Відомо вам таке поняття, мабуть, як GitHub та Git. Це ті ж самі опери. Перед тим, як приступити до роботи, розробники спілкуються теж з бізнес-аналітиками та інженерами проєкту, щоб зрозуміти конкретні потреби, перевести їх в технічні вимоги до сайту і підібрати найефективніше рішення та архітектури. В складних проєктах на кшталт інтернет-магазинів користувачі обирають товари та можуть застосовувати пошук за певними параметрами, надсилати обрані товари до кошику, переглядати історію покупок чи порівняти якісь помічені товари. Для здійснення таких обчислень бекенд-розробник створює програми або сценарії, які надають вказівки, яким чином обробляти подібні події, звідки брати дані, як формувати відповіді. Якісна робота бекенд-розробника дозволяє швидко і безпомилково обробляти дії користувача, що підіймає популярність сайту і відповідно збільшує кількість користувачів. Full stack девелопери, так звані, це розробники, які працюють кросфункціонально з повним стеком технології, і з фронт-енд, і з бек-енд. Ідею фулстак розробників стало активно просувати в компанії Facebook. Фулстак розробник повинен розбиратись і в серверній, і в клієнтській частині сайту однаково добре. І одночасна робота з цими частинами відкриває більш можливості. Але ви бачите, що це висококласний спеціаліст, який порівнює у собі, ну, мабуть, можливо сказати, дві інших попередніх професії. Інструменти, які потрібні фулстак розробникам, це, ну, по-перше, навички. Глибоке знання з різних частин веб-проєкту. Ну, налаштування і конфігурація сервера, вільне володіння HTML, CSS, JavaScript. Використовуючи ці інструменти, розробник визначає клієнтську і серверну частину сайту. Він відповідає за прийняття рішення щодо обраних технологій. Фулстак розробник відповідає за роботу сайту, за те, що відбувається з користувачами на сайті.
від часу завантаження сайту до його структури та інтерактивності. Найчастіше фулстак-розробник працює над серверною частиною, розбирається фронтенд, що дозволяє йому контролювати те, як буде виглядати весь контент на стороні користувача. Під час вибору напряму, який ви бажаєте, існує певний ряд вимог, яким повинен відповідати будь-який розробник. Ну, наприклад, приділяти особливу увагу деталям, здатність швидко навчатись, інтерес до нових технологій, ефективне вирішення проблем. Бажано мати хороші комунікативні навички, вміння доносити свої ідеї, аргументувати, домовляти з іншими розробниками в команди. Вчити потрібно те, що цікаве особисто вам, що зважаючи на затребуваність спеціалізації. Ринок веб-розробки вже устоявся, і баланс між попитом і пропозицією практично однаковий по всіх наявних категоріях. При вибору напряму не потрібно обирати, що простіше. Робити ставку на довгострокову перспективу. Всі тренди показують, що майбутнє за програмуванням, ну, тобто обґрунтованим теорією, тобто функціональне програмування, статична типізація і математика. Розглядаючи вакансії початківців, рекрути шукають людей, які вже визначились тим, чого хочуть. Чим більше точним і вузьконаправленим буде ваше резюме, тим більше у вас шансів. Якщо математика вам не вкладається, то і програмування буде просуватись важко. Також, якщо ви непосідюча людина, вам треба вважати, що програмування вимагає спокою, терпіння і концентрації. А якщо у вас не є творчої уяви, тоді дизайн не для вас. Хороший дизайн керовано викликає необхідні емоції у себе і переносить їх у візуальну форму. Якщо ви беземоційна людина, можливо, ваш дизайн буде трохи пожухлим. Якщо у вас немає візуальної інтуїції, немає природженого почуття кольору і форми, або ви не закінчили, не маєте дизайнерської освіти, ну, досягти успіху в напрямку дизайну буде важкувато. Отже, знайдіть свої найсильніші сторони або зробіть їх самі і робіть далі вже ставку на них. Знайдіть слабкіші сторони і зважте, чи не перешкодить вони в майбутньому в обраної професії. Отже, ми далі з вами будемо розглядати популярні в IT напрями. Перший напрям – це дизайн і кодування. Ну, по-перше, існує така професія, як веб-дизайнер. Ну, ви бачите, що він може використовуватись як фронтенд-розробник та просто як веб-дизайнер. Тобто це художник з технічним складом розуму. А від фахівця потрібно знання візуального дизайну, ну, можливо, дизайн інтерфейсів, знання типографіки, володіння графічним додатком, ну, наприклад, фотошопом, знання JavaScript, ну, як правило, там не потребує, але знанням потребує, як створити привабливий, зручний для веб-дизайну інтерфейс. Від веб-дизайну залежить кількість користувачів інтернет-ресурсів. Що важливо брати до уваги програмістам при розробці цих веб-додатків? Дизайнери часто займаються верскою. Ну, по-перше, сучасна верстка з урахуванням адаптивності анімації посередньо описує статичні картинки. Фахівці часто виявляються простіше зробити дизайн у вигляді верстки. Отже, є такий напрям як веб-дизайнер, а є такий напрям як так званий верстальник. Тобто посада, на якій потрібно верстати дизайн з наданого графічного шаблону. Вимоги до знання JavaScript і програмування
взагалі можуть бути мінімальними або відсутні, необхідно знати основи дизайну, оскільки дизайн майже ніколи не переводиться з формату Photoshop в HTML ідеально. Верстальник допрацьовує за дизайнером, веб-програміст же опрацьовує за верстальником. Є ще наступний спеціаліст UX дизайнер або розробник інтерфейсу, інтерфейс девелопер. UI – це user interface, тобто інтерфейс користувача. UX – це user experience, тобто доступ взаємодії. І вони містять різні компоненти – інформаційну архітектуру, проєктування взаємодії, графічний дизайн і контент. UX-дизайн – це комплексний підход до взаємодії користувача з інтерфейсом, будь-то веб-сайт, мобільний додаток або будь-яка інша програма. Спеціаліст, який виконує таку роботу, називається UX-дизайнером. Його завдання при розробці інтерфейсу за можливості максимально врахувати всі дрібниці, починаючи від середовища користувача і типу електронного пристрою, закінчує способами введення і відображення інформації. UX-дизайнер планує те, як користувач буде взаємодіяти з інтерфейсом, які кроки потрібно зробити, щоб виконати певну дію. UI-дизайнер придумує, як кожен з цих кроків буде виглядати. Отже, UX і UI тісно пов'язані, що іноді грань між ними зливається. Та ми зазвичай UI і UX займається одна людина, тобто ця професія поєднується. Професія проєктувальника інтерфейсів є цікавою, перспективною, багатогранною, оскільки знаходиться на перетині дизайну, інженерних спеціальностей, психології, ну, також трохи маркетингу. Стати фахівцем UX дизайну складно, потрібно любити дизайн, розбиратись в технічних моментах, практичних речах, вміти заглядати в майбутнє і аналізувати людську поведінку. Фахівці на цій посаді зазвичай багато спілкуються з програмистами, з клієнтами, з менеджерами, ну, потім знов з програмистами. Отже, ми будемо протягом нашого курсу розробляти дизайн інтерфейсу, ми окремо цим будемо займатися. Далі, у нас з вами є ще, я тут не додав, зараз ми його сюди закинемо, не встиг пробачити за це. Ось тут ми додамо окремо розробника мобільних додатків. Це спеціаліст, який потрібен знати специфіки платформи Android та iOS. React Native – сучасний варіант цієї спеціалізації, що дозволяє використовувати веб-технології для створення нативних додатків. А іще один тип спеціалістів, які ми сюди закинемо, це веб-розробник або веб-інженер. Зазвичай передбачається використання певною мірою систем керування сайтами вже готових. Веб-інженер займається або розробкою контента, або править верстку, під'єднує готові моделі і за потребою програмує. Востребований для підтримки сайтів та інтернет-магазинів. Ну або платформ електронної комерції, якщо казати більш широко. А отже, це що стосувалось загальних елементів. Крім загальних елементів, у нас існують напрям програмування. Ну, звичайно, спершу це спеціаліст за програмуванням, який ми просто можемо назвати програмистами. А створення комп'ютерних програм, алгоритмів, сайтів. Професія програміст поділяється на багато назв, що поділені за мовами програмування. Java, PHP, JavaScript, Java, Android та інше. Отже, Java-програміст
створює складні додатки за допомогою цієї мови програмування. Він використовується для розробки корпоративних додатків, відеоігр, веб-додатків з використанням Java Server Page, а також різних Android-додатків для смартфонів та планшетів. Ну, оскільки я про це розповідаю, мабуть, ми десь це позначимо, що частіше це може бути Java-програміст або програміст з PHP, ну, наприклад. Ми з вами... PHP-програміст використовує саму популярну мову програмування, яка є простою для освоєння і здатна задовольнити запити професіоналів. Отже, з точки зору програмування ми з вами рухаємось далі. Це фронтенд-розробники або інженери, які ми вже розглядалися. Це узагальнена назва посади для розробника, який володіє HTML, JavaScript, CSS, зазвичай зустрічається в невеличких компаніях, де на одну людину покладається широкий спектр знань або завдань. А знання дизайну, ймовірно, не потрібно, але як бонус має бути. В сучасних умовах все частіше змінюється на титул конкретної технології. jQuery Developer, Backbone Developer, Reactor Developer, Angular Developer. Хоч це і не є назва професії, але ну, часто воно може у резюме зустрічатись, коли роботодавець іще, шукає за ось такими назвами. Наступне. Ну, вміння програмувати, верстати входить до пакету вимог до таких типів спеціалістів. Наступний JavaScript розробник або програміст. Більше упор на програмування і менше на верстку і дизайн. Термін розробник, інженер, девелопер замість програмер може означати, що програмування буде менше, а іншої роботи більше. Ну, крім випадків, коли мова програмування вказана явно. Developer або програмер. Є ще такий напрямок, який інколи називають бекендщиком з JS, JavaScript. Робота передбачає знання асинхронного програмування, потоків, баз даних, ресета API, близько для фулстак JS, без вимог до знань верстки та дизайн. Ще цікава може зустрічатись назва під час пошуку спеціалістів. Це так званий фахівець з повному стеку Full Stack. Що це таке? Це посада для експерта по повному стеку веб-технології. Знання клієнтської серверної взаємодії, досвід роботи з базами даних, знання асинхронного програмування та інше. Вибір серйозно налаштованих людей. Full Stack поділяється на категорію Full Stack JS та все інше. В першому випадку на сервері на клієнті використовується JavaScript. У другому випадку на сервері може використовуватися Ruby, Python або PHP. Full Stack JS передбачає використання веб-фреймворків на базі Node.js. Це може бути монолітний Full Stack фреймворк типу Meteor.js, реактивний бекенд з мінімалістичним клієнтом типу Horizon.io або складення з незалежних бібліотек типу React.js, Code.js. Всі вони мають свої переваги і недоліки. Отже, Full Stack JS часто використовують в додатках реального часу. Тобто це часи, фінансові програми або ігрові сервери. Ну, тобто, якщо ми працюємо з онлайн-іграшками, я вам нагадаю, що у нас є інтерфейс нашого ігрового середовища, але дані передаються до серверу. Зазвичай це може бути Java сервер для ігри,
яке сприймає позицію вашого персонажа під час пересування, в реальному часі ця інформація туди додається, інформація в базі зберігається даних, інформація щодо того, що зберігає інвентар, того, з чого міститься одяг вашого персонажа, його скіли та таке інше. Все це у нас міститься в базі даних. Далі рухаємось. У нас з вами є наступний напрям, який ми розглянемо, це напрям тестування. Теж інколи... Так, стоп. Щось я на те скопіював. Це у нас загальний напрям тестування. А далі ми розглянемо спеціалізації. І перша спеціалізація – це тестувальник фронтенду. Це посада для фахівців з тестування або контролю якості фронтенд-додатків. Фахівець перевіряє IT-продукт на різні неполадки, неточності у використанні, шукає підводні камені. QA Automation, тобто це моніторинг якості продукції на різних етапах його розробки, тестування, експлуатації. Як і програміст займається розробкою, тільки він створює продукт, щоб перевірити написане програмистами. Це QA. Затребувані в великих і середніх компаніях. Актуальне знання. Юніт-тести, функціональні тести, AB-тести, ручне тестування, автоматизація. Комунікативні здібності входять в список вимог для таких спеціалістів. Наступний спеціаліст у цій сфері – це Frontend Accessibility Expert. Оптимізація сайта під різні спеціальні рідери, наприклад, для людей з обмеженим зором. Виключно рідкісна посада зустрічається тільки на великих проєктів. Отже, це те, що я знайшов на ці посади. Наступне – спеціалісти з підтримки. Вони теж є спеціалістами, які необхідні фронтенд девопси, так звані. Посада з фахівця, для фахівця з питань збирання, автоматизації, інтеграції фронтенд-додатків. Зустрічається теж переважно в великих компаніях, скільки має досить вузький спектр завдань. Актуальні знання – Webpack, Gulp та Grunt. Наступний спеціаліст з адміністрування баз даних. Відповідає за вироблення вимог до бази даних і проектування, реалізацію, ефективне використання і супровід, включаючи управління обліковими записами користувачів баз даних і захист від несанкціонованого доступу. А що це може бути? Дійсно адміністратор або системний адміністратор теж. Системний адміністратор забезпечує роботу комп'ютерної техніки, комп'ютерної мережі і програмного забезпечення в організації. Далі, наступний спеціаліст – це фахівець з інформаційної безпеки. Отже, ця посада виникла на стики двох напрямів інформаційних технологій і технологій забезпечення безпеки. Без співробітників по інформаційній безпеці сьогодні не можуть обійтись ні комерційні структури, ні державні організації. Фахівці створюють системи захисту для конкретних підприємств, захищають локальні комп'ютерні мережі від вірусних атак або злому хакерів, вони запобігають просочуванню важливої інформації, фальсифікації даних і некомпетентності або злонамірення власних співробітників. Наступний спеціаліст – мережевий адміністратор.
Мережевий адміністратор відповідає за роботу комп'ютерної мережі підприємства, створення і підтримка внутрішньої комп'ютерної мережі, тобто це обслуговування серверів, обладнання, програмного забезпечення, питання інформаційної безпеки. Адміністратор мережі концентрується на проєктуванні мережі, на перевірці ефективності її використання та продумуванні політики захисту інформації. Наступне. Фахівець служби техпідтримки. Фахівець допомагає використанні технічних продуктів і послуг, наприклад, такі як мобільний, стаціонарний телефон, телефони, комп'ютери, програмне забезпечення, а також інші електронні і механічні товари і послуги. Технічний супровід заходів, круглі столи, семінари, відеоконференції, селекторні наради, перевірки налаштування працездатності кінцевих пристроїв аудіо комплексу. А це все, що я знайшов на даний час з того, що ми могли розглядати в якості цих спеціалістів. А далі ми з вами розглянемо спеціалістів з аналітики, а з аналітики. По-перше, це спеціалісти, які мають назву системної аналітики. Системні аналітики займаються в основному аналізом даних і прийняття рішень про те, як буде працювати система, які методи буде використовуватися, а також написанням основних технічних документів. Важлива частина роботи – функціональний аналіз, в результаті якого виділяється перелік функцій, які повинна виконувати система і визначення вимог до цієї системи. Є системний архітектор, який розділяє проєктовану систему на модулі, продумує схему класів, зв'язків між цими модулями. Є системний інтегратор. Це спеціаліст, який розділяє проєктовану систему. Пробачте, інтегратор, а вже ж комплексне рішення розробляє по автоматизації технологічних і бізнес-процесів підприємства. При впровадженні системи опрацьовує дані, які мандрують між різними підсистемами, в тому числі на стиках впроваджуваної та існуючої системи. Бізнес-аналітик. Основна функція – це аналіз бізнес-процесів, обстеження предметної області. На виході – загальний погляд на процеси, схеми бізнес-процесів. Розробляє інформаційну систему, що працює на поліпшення ефективності бізнесу. Веб-аналітик відповідає за збір і аналіз інформації про відвідувачів сайтів і їх поведінку, а також за пошук і рішення проблем на сайті, які пов'язані з його відвідувачем. Веб-аналітик на основі зібраних даних пропонує клієнтам рішення, здатні підвищити ефективність роботи інтернет-ресурсу, збільшити його відвідуваність і базу передплатників. Завдяки його порадам сайти стають кращі, приносять більше радості користувачам, а власникам прибуток. Часто веб-аналітики працюють в зв'язку з іншими фахівцями, наприклад, веб-програмістами, SMM, співробітниками, фахівцями з контекстної реклами. Вони допомагають будувати ефективні рекламні кампанії, які призводять на сайт потрібних відвідувачів. Аналітик Big Data, так звана. Це універсальні фахівці, які володують знаннями в математиці, статистиці, інформатиці, комп'ютерних науках, бізнесі та економіці. Вони вивчають великі масиви даних, що містять різну інформацію. Наприклад, результати досліджень, ринкові тенденції, переваги клієнтів і інше. Дослідження та аналіз такої інформації може призвести до нових наукових відкриттів, підвищенню ефективності роботи компанії, новим можливостям отримати
доходи, поліпшення обслуговування клієнтів і таке інше. Основне вміння фахівців з вивчення даних – це бачити логічні зв'язки в системі зібраної інформації і на підставі цього розробляти ті чи інші бізнес-рішення та моделі. Далі ми з вами мандруємо економічними спрямуваннями. Це сфера маркетингу і спеціалістів, які там у нас з вами існують. Так, я це трохи порушу. Ось сюди. Отже, перший спеціаліст, з яким ми з вами знайомимось, це SMM менеджер, так званий. Social Media Marketing. Отже, це процес залучення трафіку або уваги до бренду або продукту через соціальні платформи. SMM-менеджер – це універсальний фахівець, діяльність якого полягає в професійному керуванні людьми і процесами в рамках соціальної платформи або бренду. Займаються вони просуваннями продуктів в соціальних мережах, частіше за усе. Наступний тип фахівців – це SEO-фахівці. Search Engine Optimization спеціаліст, тобто фахівець, який виконує внутрішню і зовнішню оптимізацію сайту з метою підвищення позиції сайту в списку сторінок, знайдених пошуковими системами за конкретними питаннями. Оптимізація HTML-коду відповідно до вимог і побажань пошукової системи. Ну, специфічне знання – це мікроформати і мікророзмітка. В нашому курсі ми з вами будемо теж за цими спеціалістами отримувати навички, які потрібні цим спеціалістам, і дивитись інструментарій, який використовується цими спеціалістами. Наступний спеціаліст – це у нас інтернет-маркетолог. Він просуває бренд в інтернеті, розробляє комплекс заходів, спрямованих на просування кампанії в інтернет-середовищі, залучення клієнтів, виведення продукції на певний рівень, дослідження ринку, що впливає на зростання продажів, брендування і створення іміджу компанії. Відповідає не тільки за просування продукту та послуг, але також формує, підвищує репутацію своєї фірми в інтернеті, для чого постійно проводить ряд заходів. Наприклад, проводить рекламні кампанії і піар-акції в мережі, займається збором, аналізом інформації і приймає подальше рішення на основі результатів аналізу. Наступний спеціаліст – це піар-менеджер або фахівець з реклами та зв'язків з громадськістю. Я цю назву сюди не буду приводити, але це, я думаю, що нам вже зрозуміли. Поєднує обов'язки стратега, креативщика, аналітика, письменника, психолога, математика, дизайнера, комунікатора. Він повинен поєднувати як гуманітарну основу технічні знання, так і творчі навички. Гуманітарне знання для грамотного викладу своїх думок, створення текстів і розуміння психології людей. Технічні знання для збору аналізу даних. Творчі знання для створення всього нового, тобто це новий контент, реклами, способи просування і таке інше. Найкраще мати освіту у сфері реклами, соціології або журналістики. Пошук і аналіз інформації – це основні інструменти цього фахівця. Тому технологіями, стратегіями, алгоритмами пошуку даних веб-просторі повинен володіти він віртуозно. CRM-менеджер – це наступний фахівець. Customer Relationship Management, тобто аналітик, що досліджує взаємодію, співвідношення фірми з існуючими клієнтами.
переконуючи, що рівень їх обслуговування і отже лояльності клієнта максимально високий. На основі своїх досліджень шукає способи залучення нових клієнтів. Ну, в мене аркуш закінчився, тому я далі перемикнусь на наступний аркуш, де ми розглянемо спеціалістів з менеджменту. А перший з цих спеціалістів має назву IT-директор. Отже, це вже керуюча посада. Керівник, що відноситься до категорії топ-менеджменту вищого керівництва компанії. Визначення інформаційної стратегії компанії, приймає рішення на високому рівні, як правило, керує роботою служби з інформаційних технологій компаній. Директор керує своїм підрозділом, визначає стратегічні напрямки розвитку технологій для підтримки бізнесу, є лідером для своїх підлеглих у вирішенні технологічних завдань і досягнень, поставлених перед підрозділом, перед підрозділом та цілями перед цим підрозділом. Менеджер проєкту. Це особа, яка відповідає за успішне виконання проєкту. В залежності зазначені термінами замовниками з необхідною якістю, прифіксованими бюджети, обмежених людських ресурсів і відповідно до вимог з боку замовника. Найчастіше це адміністративний керівник функціонально-проєктної групи, який забезпечує оперативне керування і контролює здійснення робот в рамках проєкту. В умовах постійного посилення конкуренції особливо актуальна стає активність компанії. До непередбачених ситуацій здатність грамотних менеджерів передбачати, планувати і керувати змінами. Основний обов'язок і відповідальність менеджера проєкту – довести ідею замовника до реалізації в зазначений термін, використовуючи існуючі ресурси. В рамках цього завдання менеджеру необхідно побудувати план розробки, організувати команду, налаштувати процес роботи над проєктами, забезпечити зворотний зв'язок між командами і замовником, усувати перешкоди для команд, контролювати якість і поставку товару вчасно. Менеджер продукту або продакт менеджер відповідає за створення нових продуктів, аналізу ринку, асортиментів, політику, ціноутворення, просування продукту, формування умов до продукту, визначення, призначення продукту. Активно взаємодіє з продажами, маркетингом, технічною підтримкою та виробництвом. І останнє, що ми сьогодні розглянемо, це HR-фахівці або рекрутери. Спеціалісти з підбору кадрів, іначе кажучи, правильний вибір кандидата може допомогти збільшенню продуктивності, прибутку і підвищенню лояльності співробітників. Некоректний вибір зазвичай позначається на великому відсотку персоналу або недостатньо компетенції співробітників. Отже, HR-и – це фахівці, які займаються підбором персоналу, його адаптацією, оцінком навчання. Вони ж найчастіше спільно з керівниками підрозділів розробляють систему мотивації в компанії, оцінюють ефективність праці персоналу компанії. Їм доводиться і з'ясовувати причини відтоку і боротися з нею, якщо компанія зіткнулася з цією неприємною проблемою. Зазвичай у великих компаніях працює цілий відділ персоналу і в кожного співробітника своя спеціалізація. Знаючи IT-напрямки, IT-професії, в них варто вже прислухатись до себе, аналізувати свої знання, вміння і бажання і обирати професію у майбутньому.